знає. Це буде шукати собачка, це замінник вибухівки. Зараз ви мені допоможете. Сьогодні до нашого кінологічного центру завітали діти захисників України, які боронять нашу країну. Ми їх ознайомили з матеріальною базою кінологічного центру, розповіли, які собаки несуть службу, показали, як вони тренуються. Потім прийшлись по території, вони побачили, як утримуються наші собачки. На дресурувальному майданчику ми їм розповіли та в інтерактивній формі розповіли та показали, як тренуються наші собаки. Багато дітей прийняло участь у тренуванні та дресируванні собак. І я думаю, після цього заходу дуже багато діток захочуть стати кінологами.